Piersona's Oblivion. Наступна п'єса, яку ми зараз будемо виконувати, називається «Забуття». I think that many of you will recognize this piece because it's very famous. It was originally written to be in a movie, in an Italian movie, and it was first recorded in Italy. And the name of this movie was Enrico IV. Я впевнена, що ви пізнаєте цю мелодію, цю музику, тому що вона писалася, вона створилася для кінофільму. І цей фільм був створений в Італії, і назва цього фільму була Генріх IV. Astor Piazzolla was born in 1921 in Argentina. Астор Піацолла, італійський композитор, що створив цю п'єсу, народився в Аргентині в 21-му році. But he came to Europe to study at the Paris Conservatoire. Але він приїхав в Європу для того, щоб вчитися у Парижській консерваторії. He developed this old and traditional tango that was played in Argentina and made a new style that was become to be called tango nuevo. Він використав традиційне аргентинське танго і переробив його і створив свою музику, якийсь стиль, яку він назвав «Танго Нуево». And this arrangement, because this piece is originally written for orchestra, this arrangement is made by our soprano player Johannes Ture. І аранжування цієї п'єси, тому що це було створено для фільму, а ми це створили для ансамблю нашого, для ансамблю саксофоністів, вона була написана із аранжування створено Йоханнесом Торелом. And after this piece there will be an interval before we continue with more Swedish and Ukrainian music. А після антракту, ну зараз ми слухаємо цю п'єсу, потім у нас буде антракт, а після антракту ми продовжимо слухати музику і шведських, і українських.